Масове отруєння на Буковині. Ознаки харчового отруєння виявили у 30 дітей у літньому таборі у селі Репужинці. Наразі з дітьми працюють медики. До Чернівецького обласного лабораторного центру МОЗ України надійшло повідомлення про те, що діти скаржилися на біль у животі та блювоту. До табору виїхали фахівці з лабораторії та медики з Ставнівської центральної районної лікарні. Наразі 5 дітей та 1 дорослий були госпіталізовані із діагнозом гострий ентероколіт до інфекційного відділення Кіцманської ЦРЛ. Решта дітей із підозрою на отруєння перебувають під наглядом батьків. На місце події одразу було направлено слідчу оперативну групу з Останівського відділення поліції з метою з'ясування всіх обставин даної події. Наразі проводиться перевірка. На даний момент хворі отримують повноцінне лікування, стан їхній задовільний.